Ми не здатні врятувати себе. Але ми тут не самі. Я Дібі Вайс. Я Девід Беньоф. А я Алекс Ву. І ми виконавчі продюсери «Проблеми трьох тіл». «Проблема трьох тіл» – це історія людства від моменту першого контакту з інопланетною цивілізацією і до кінця Всесвіту. Ми зібрали команду акторів з 11 різних країн і дуже раді представити їх світу. Маємо врятувати цивілізацію. У нас повна роботи. Для тих, хто не читав книги, приготуйтеся до найепічнішої історії. Таких масштабів ви ще не бачили. А якщо ви фанати книг, то на вас чекає кілька сюрпризів, сподіваюся, приємних. Ми щасливі розповісти вам цю космічну, вражаючу та неймовірну історію, яка вам точно сподобається. У нас є єдина можливість, і ви потрібні мені. А коли вони прибудуть, ви будете дуже вдячні.